Такс, а ми рухаємося далі в пошуках клика. Так, нам сюди. Нам сюди. Показує курсор. Так, там якісь паскуди стоять. Ой-ой-ой-ой-ой! Тут свинопес. Тут свинопес бігає. Так, мінімись. Так, там якісь сталкери є. Мені показує маяк сюди. О, здоров, Дімон. Ой, блядь, це що за розтяжка? Йоптеть, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть. Що їм тут, медом помазано чи що? Да, мля. Говном помазано. Жалко, що той рот змився. Та хер з ним, жир скинули нормально. Ага. Короче, хапаємо самий жир як, і валим. Дімон, як те справи? Ну. Бабки в мене забрали, 7000 в мене забрали. Живий, ну нарешті оплив. КПК клика десь поруч із тобою, знайди його. Клик, ситуація змінилася. Хтось довідався, що ми були у центрі зони. Там може бути щось так трохи, блядь, самопочуття якесь таке. Докладний план знайдеш у сховищі. Не дуже. Я змінив код. Це... Робота сьогодні трохи вдома була, а так тобі ВМК задротив, ще лишилося чуть-чуть цього, як він називається, Саб-Зіро прокачати до 50-го левелу, зовсім трошки. 200 тисяч, по-моєму, досвіду. О, ну це добре, вітаю тебе. Вітаю спочатку. Вітаю спочатку. Лишилися координати їхньої схованки. Там, думаю, ми зможемо довідатися. Надіюся, в найближчому майбутньому все налагодиться і вдасться якось назбирати на своє гніздо. Так, я маю піти забрати речі. То ти цей, от я не знаю, я на тебе злий, коротше, Дімон, тому що ну так не робиться. Так не робиться воно все. Блять, мені піздець. Ну та, блять, підсадив мене на той Mortal Kombat, блять, я в ньому тепер сижу, задрочу просто, піздець. По дві години, блять, сижу там, качаюся. Там після 35-ї башні, там капець. Там такий геморой. Диви-диви, вже на мене цинкує, падло. У мене 52 патрона. Ха-ха-ха, диви, запалив мене. Ну давай, давай. Та нормально в них гадюки, а я би... А, у мене взагалі ніхера немає, да? Я поняв, блядь. Та ні, це піздец. Я не знаю, як це пройти. Да, тут така тема, короче, вони... Ті підараси забирають в тебе... Цей. Вони забирають в тебе все, і ти мусиш з пістолетом відбити свою снарягу, короче. Місія називається, блядь, геморой піздец. Лови гранату!
Охуеть просто. Да нет, это не дело, блядь. То, блядь, не дело. Колбасу с жиру и шо, и хер. Ні, то ні, то треба винести першого, бо інакше взагалі не варік. Ой, треба винести по Шуріку першого, бо це... Той пістолет ще має такий розброс конячий, що це, блін, я не знаю. Та скільки ти будеш жити? Ти, сука, кусок дерьма, блядь. Я кончений, блядь. Та мені тут і так гайка, я трохи... Ну от, я казав, блін. Що так гайка, падли. Мені якось треба винести того петушка першого, блядь, щоб він мені не зняв стільки здоров'я. Ну це просто нереально. Треба чітко в голову стріляти. А в мене з Аїмом щось не то. О, зразу збережуся. Ой-ой-ой. Ото залетіло. Два лашка, блядь. Мені, блін, розтяжку підставили. А я теж гречку варив сьогодні. Ой-ой, диви, скільки тут ніщиків всяких. Взяти все, такс. Що в мене є? Якісь пістолети. Ладно, заберу. Де мій пістолет? А що це за прикол? У мене був, короче, забущений пістолет. А во він є. Я вже думав, все, гайка. Все. Зберігаємося. Так, куди нам далі треба йти? Ага, нам треба... Ой, блядь, це агропром? Ну, давай, йдем. Там, звісно, вражини, блядь. Вражини просто тьма. То свої. Да, це мій шмот. А чё ты мне показывала, что там мои? Петушня, ой, петушня. А мне чё-то показывало, что ты свои. Ладно. Я понял. Може тут обійду через цей. Через залізницю. Та зараз, Дімон, щось страшно на рибалку ходити. Тут такі ходять слухи, що... Де би ти не вийшов, тебе можуть зарибачити. А тут хтось є на тій локації?
Диви, та тут одні бандюки, блін. Ти ж диви, в них тут там озончик калатає. Ловіть хаєшку, блять, щоб вам весело так не було. Ну та, як ти думаєш? Зараз страшно вийти. Хуйло, диви, блін. Яка ж падла. Яка ж падла. Дякую за лайки, Дімон, дякую. Яка ж падаль. Що це за кіборг, блядь? Що це за кіборг в світі бандитів? Вон там пес. Диви, це як? Навіть закидую прям, я не знаю, одні якісь Кобі Брайанти тут, блядь. З тими хаєшками. Тихо, блядь. Диви. Диви. Мочканув, блядь? Ти, пес смердючий. Мочкане він мене. Так, мені би... У мене буде перевес, да? Ну давай заберу калаш, подивимося. Подивимося, що там цей. А ні в кого нема аптечки, ні? Ні в кого немає, блін. Ну ладно, йдемо. Капець, аптечок нема, бінтів немає, блін. Все дороге. Можемо зончик включити якийсь, а? Дімон, ти як кажеш? Прийомник, ти какого чорта здесь делаєш? А ну, давай сюди, поки мутанти не набіжали. Та йду, йду, пацани, хоч ви тут, я бачу, якісь адекватні. Ну ти даєш, найомник. Де твоя снаряга? Тут, знаєш, вообще-то опасно. Та я понял. Без хорошого оружия і прочого никак. Монстри в последнее время совсем озверели. Так что мы готовы дружить со всеми, кто поможет в борьбе с зоной. Филька лапать. Если хочешь заработать, поговори с командованием на базе. Наш отряд как раз туда направляется. Держись с ребятами, целее будешь. Рванули! Без питань, пацаны.
Кажу, може якийсь музон включити чи ні? Я тут з пацанами... О! Я тут з пацанами на базу рухаюся. Ну тут пацани серйозні. Але ні, я Амазон не включу, бо я потім не цей. Я не зможу на ютубчик закинути. А я ж проходження мушу закинути. Це що таке, блядь? Що за хрень? Скотина! Що тут відбувається? Кровососи, блядь. Кровососи. Добані кровососи, блядь. Тут якісь ніщики, може якісь бінти. Та де хер там? О, хоч тут якийсь бінт є. Бля, мужики, почекайте мене, а то мені щось страшно самому тут ходити. Ви тут більше шарите. Во! Падаль. Повзе. Сука, ті брейкдансери, бля, мене кумарять. Мужики, давайте рухайтеся швидше. Бля, я аж зажав просто. Та що ж тут все так пусто? Що тут нічого не... Не поняв, що там ми по-російськи почали говорити. Держать позиції! Противник розбит. Мужики, блін. Короче, я пішов, напевно. Мені би до якогось торговця дійти. Мир за страхом смотрит на розповзающуюся заразу зони. Вступи в долг. Спаси своїх родних і близьких. О, тут є цей. Це, напевно, тут провідник, якщо я так розумію, да? Ну, здорово. Здорово. Ага, та, ти провідник, я поняв. Провідники — це добре. Так, це бармен якийсь, я так розумію, да? Я все тут підкраду. Братан, я в тебе заберу напиток. Ти як, заработати жили? Так, я хочу поторгувати. Заходи знову перекинуться, коли знову тут появишся. Без питань. Буду мати час, зайду вмить. Так, колбасу на 900 рублів. Нормально. Нормально, нормально. Так, тобі я піханув. Ще комусь треба піханити щось. Смертельним аномаліям, опасним мутантам, а також анархістам і бандитам. Ага. А хто тут такий? Там, по-моєму, технік, я бачу, в основному корпусі є. Що ще? Що ще? Все, бувай. Ти так не говори, братішка. Я ж тут по справі прийшов. Оце тобі продати, оце тобі продати. Оце тобі продати, блядь. Оце. Блядь, і всього-навсього 600 рублів. Це що? Фора. Добре. Це до чого?
Гадюка Волкер не надо мені. Текст тут теж продаю. Давай то продаємо. Все продаємо нафіг. А, в мене грошей нема. Прикинь, ті бандюки у мене все бабло забрали. 19 аптечок. Ну аптечок, слава Богу, є, а от бінтів би взяти треба було. Тільки він тут один. Да, тут якийсь мітяй з долгу дуже борзий. Не, спасибі. Є щось для мене? Неужели ти мене покидаєш? Боже, какое щастя. Ля ти песикий, дивися. Та йди ти нахер. Я так бачу, що я до кінця гри в тій одній броні і пробігаю, самі прості. Чим можу допомогти, сталкер? Нічим не можу допомогти. А от там десь має бути цей. Не поняв, а де їхній... Де їхній майстер? Чого розкажеш хорошого? Диви, в нього гроза. Ну ти, бачу, заряжений тип. Нічим. Клоп. То йдите до сраки. Ветерани Чернобиля, вступайте в ряди довга. На нас лежить огромна ответственность. Може тут техніки? Поліпшити. Полагодити. Полагодити. Та і все. Я бомж, я не маю грошей. Время дорого, розказуй. Та я не маю часу, я до вашого головного йду. Я йду до вашого головного. Чого тобі, найомник? Здорово. Здоров'я желаю, найомник. Что здесь делаешь? Мне треба вхід до підземелля Агроплана. Давно не видел никого, кто добровольно хотел бы спуститься вниз. Ну, як бачу... Ты хоть знаешь, что тебя там ждет? Не уявляю. Підземка, як підземка, чушь, там дуже... не має бути дуже небезпечно. Не должно быть особо опасно. Да. Все здорово изменилось после того, как мы решили обвалить один боковой тоннель. Видимо, переборщили со взрывчаткой. От взрыва рухнула часть стены, открылись проходы в какие-то новые пещеры. Мы и моргнуть не успели, как из этих нор хлынул поток тварей. Там наших ребят много осталось. Не сумели они выбраться на поверхность. И что теперь? Я отдал приказ завалить все выходы. На какое-то время это помогло, но мутанты начали рыть норы и вылезать наружу. Мы не успеваем завалить одну нору, как они роют другую и снова прут. Такое впечатление, что у них есть конкретная цель – одолеть нас во что бы то ни стало. И как мне теперь потрапить? Я помогу тебе проникнуть вниз, но взамен попрошу тебя помочь нам. На плане подземелья есть насосная станция. Она откачивает грунтовые воды. Если отключить насос и открыть шлюз резервуара, вода быстро затопит подземелье. Это должно остановить мутантов. Ну, я згодный, у меня нема выбор. Сержант Наливайка, направляю к вам наемника. Он будет спускаться в подземелье. Сержант Приказываю Наливайка. Обеспечить ему проход к норе. Товарищ... Позаботься, чтобы у него хватило патронов. Слушаюсь. Ну что ж, удачи. Сержант выдаст тебе все необходимое снаряжение и поможет парой полезных советов. Координаты норы я передал на твой ПДА. Да, чую, будет жарко. Чую, будет жарко. Так, а куда мне треба цей? Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность. Нужно защитить мир от наступления зоны. А до кого там мне треба цей? Ну? Є щось для мене? Все, бувай. Бля, а що мені цей? Удержати нагороду, дістатись до нори. Ну окей, давай дістаюся. Може він там чекає мене? Let's go!
Набежимо, набежимо! Диви, скільки їх тут є, блядь. Я тут не вивалю один, алло. Та ти подивися. Та то не вивалити, блін. Да, чую, мені тут підгорить добре на цій місії. Блять, заїба ті аномалії. Свободні сталкери, ветерани і охотники. А туди можна кудись перейти? На болото, ясно. Нічого. А у мене патронів немає, щось лаханувся, не купив. Я чи комарі якісь жируть? А ти, блядь, що, кілометр стоїть? Пригати вмієш. Диви-диви. Бля. Диви, ще одне говно. Я, бля, бронебойними стріляю, йому похрену. Пацани, вибачайте, блядь, вам вже ті патрони не пригодяться. Вам же ті патрони не пригодяться. Ну що, заходимо в цю нору. Не знаю, що мене тут чекає, але явно нічого доброго. Хочу пропадати в вогонь.
Походу я щось, блядь, не туди пішов. А воно якось пропадає чи не пропадає та фігня? Та ясно. Ясно, понятно. Короче. Походу сюди, блядь. Я все забираю. Всі аптечки, блядь. Все забираю, такс. Не знаю, що тут далі буде. Але щось явно недобре. Блять. Да, давай ещё, блять. Як їх відкрити? Бля, щось мені херово. Де та падаль, блядь? Де та падаль, блядь, є? Де той контролер довбаний? Мені показує сюди. Щоб і того контролера треба завалити, інакше ніяк, я не розумію. Двері замкнені. Нарешті, блядь. Херня дурна. Та повертай же ж ти. Куда идти, блядь?
бля, я уже в панике тупо бежу куда-нибудь, то и все. Да, наемник, сработано было отлично. Тоннели затоплены, так что теперь нам будет полегче. Хорошее выполнение обязанностей я всегда поощряю. Полегче, приходи за наградой. А який це рівень, блядь, опції? Досвідчений? Ну, то ж не ветеран, блядь. Чому так тяжко? Ну, в мене все, бінтів нема, так що я буду стікати кров. Там зашкерився штрих. Диви, ні в кого нема бінта. Ну і як це він? Бля, ну це, конечно, да. Сюда я иду, чи не сюда я иду? Ясно, ничего нема. Ой, да. Ясно, ни хрена нема. Так, а тут он. Та щось є. Такс. Вилазим звідси. Так. Блін, дали би броньку якусь хоч мені. А то щось зовсім вони нічого не хочуть помогти, бігаю в самій простій, блін. А чому воно мені показує сюди? А, напевно, тому що я не знайшов цей. Ну давай, я все одно піду, мені треба скупитися, продати, і тоді ще раз прийдеться вертатися. А що робити? Варіантів інакших нема. Як життя? Нормально. Сталкер,
Что, наемник? Какие... Не, цей. 10 000. Удачи тебе! Чего тебе, наемник? О, це нормально. Це дякую за підгончик. Тут, блин, да. Тільки я, напевно, тут охрен щось куплю за тих 10 000. Время дорого, рассказывай. Не маю часу розповідати, мушу бігти. Прийдеться ще раз спускатися цим. Что еще? Так, я щось до мене не маю. За страхом смотрит на розповзаючуюся заразу зони. Неужели ты меня покидаешь? Так, стільки на кошти? 12 500. Це 18. Ну, у мене стільки нема. Так, ну бінти я обов'язково забираю. Аптечки, що в мене аптечки? Давай я забираю аптечки. 1 800. Ну, я й не інакше не сподівався. Так, 100 я тобі продаю. Цих. Ну, блін, патрончики в нього хороші, але я не маю до чого їх. Давай візьму ще цих, 120 торгувати. 3 цих і 7 цих. 172. Торгувати. Блін, треба було лише зайти до того чувака на третьому поверсі. Здорово. І цей. І поремонтуватися. Зараз зайду ще раз. По-моєму, на другому був, ні? Поліпшити. Давай полагодь мені. Полагодь. Скорострільність, точність. Оце мені давай. Так. А, блін, я протора не до того продав, а то собі забрав. Полагодити. Треба, значить, продати там той драбаш. Щоб він мені не маячив. Время дорого, розказуй. Немає часу розповідати. Що чого? Все, бувай. Що чого, Димон? Я не поняв. Такс. Давай. Провтикав я зайти забрати там. О, аптечка. Не поняв, а що, куди вона мені показує? Щось я не в'їжджаю. Щось я не в'їжджаю трохи. Ах ти, йопте, ото я сліпошарий. Ото я сліпошарий.
Чому воно мені не йде цей? Блять. Як же замахали ці приколи? Я думав, обійдеться. Такс. Усіх вітаю, це стрілець. Ніяк не очікував, що доктор зможе так швидко поставити мене на ноги. Так, до справи. Є чутки, що хтось пронюхав про наші успіхи. І тепер наполегливо набивається на контакт. Щось не до добра воно. Треба поспішити із наступним виходом до центру. Здорово, Бустріць. Радий, що ти живий. Слухай, ми з Ликом знайшли усі запчастини. Зібрали плати шифрати. Заберемо їх, як підемо до центру. Привиди, Бустріць. Це справді чудова новина. Отже, слухайте план. Через катакомби нам точно не витанцюється. Тому лишається один варіант. Через випалювач. Я прямую до зоні раду побожу. Збирайте військи цього. Чекайте на мене. На військову складу. Листувальний зв'язковинки багато що пояснює. Тепер ми знаємо, що в центрі зони побувала група стрільця. І ще, вони готують другий похід до центру зони. Ідіоти. Якщо в них вийде ця задумка, буде другий великий викид. Цього разу потужність буде такою, що все живе загине, а зона перейде в цілковито нестабільний стан. Цього не можна допустити. Стрілець пішов на янтар. Ти найближчий до нього, тож спробуй перехопити. Про клика та привида ми подбаємо самі. По-моєму, я зробив херню, ні? Де ж ті полтергейзи? Сам себе загнав в херню, да? Ну? Диви, вони тут всі зібралися, що? Пішли ви нахер. Фух. Вийшов звідси. Ой, бля. Да. Так, ж куди мені далі? Тут у нас якісь схорони є. Можна побігати, заодно пошукати, може там якісь ніщики є, бо я зовсім... Сражаєсь з мутантами, ви покроєте себе вічною славою. Бо я взагалі щось, нічого не маю цей... такс. Оружием,
Моя перша це сюди мені треба, ну. Перша це сюди. Тихо. Втікаємо нахер. Сюди десь. Вон сюди, та вже бачу. Тільки там десь аномалія була, наскільки я пам'ятаю. Ой, блядь. Так і знав, блядь, що зараз десь попаду в ту аномалію довбану. Ну як, блядь? Що це за пиздец? Що це за пиздец якийсь? О. Та ти прикалуєшся з мене чи як, блядь? Де, блядь, той схрон є? Що за приколи? Ух, як шкваркнуло. Скинув в кущах схрон. Де? А во. То я тільки за тою херньою сюди ішов, мать його називається. Пєпець. Щоб бінт тільки просрати. Ладно, фіг з тим. Тут у нас ще є десь, туди треба йти. Защити мир от зони. Вступи в долг. А що в мене взагалі по патронах робиться? 100, 200 патронів тих і 300, ну і нормально. Заодно собі емочку візьму наразі. Не запригнеш. Нахер мені ті, блядь, штуки для підствольника, як в мене його нема. Так, а сюди на... На агропром якось можна зайти чи ні? Чи не можна? Якась дирка? Нормально. Так, і що це у нас за схрон? Бінт маєш. Я, блін, скуповую бинти.
Ой, бля, як мене плющить. Як же ж мене плющить. Що воно так плющить? Треба антирадін пити? А що робити з цим? Екскурсію до пекла. Ну, йому чорти показують муки, що і грішники терплять. Кипляща смола, батоги, розжарене вугілля, вогонь навколо, крики, сіркули смердить. Доктор, значить, так на те все подивився, він каже, що... Ой, як мене таращить-то. Як же ж мене таращить, я поняв, тут... Дивися, скільки треба випити, блядь. Я не розумію, скільки тут треба зжерти, блядь, цих вод, щоб в мене прийшла та от фігня, блядь. Слухаю тебе. Ну, привіт! Здорово. Слухаю тебе. У вас тут є з ким можна поторгувати, чи немає? А вон є, бачу. Десь туди треба йти. Може в цих сталкерів щось є хороше. Я все забираю. Почекаємо ще для гарантії. Все позабираю, все продам. Дурні, нас так просто не візьмеш. Брудні вам. Я вже так потратився, що то просто жесть. Все забираю. Зрушимо скудно, так що треба забирати все. Ой, цей був заряжений Валера Бубон. Так, де тут є цей? На розгалуження дерева, то відразу на розгалуження дерева. Ага, ясно. Так, а. Я би пішов продав кудись спочатку. А то в мене до хрена всього. Де тут в них є? Люди. Всередині чи що? Напевно, всередині.
Зайду до пацанів. Обана. Здорово, мужики. Торгувати. А ти щось дешево за горілку береш. Ти щось дешево береш. Привіт! Поліпшити. Давай. Так, шукати треба торгаша. Торгувати. Во. Так, зна. Нормально бере. Більш-менш. Так, гранатки. Три штучки собі лишаємо. На, забирай все. Так. І то все забирай. Так. Є. Оце. Попробуємо потім поставити це до чого, до гадюки. Торгувати. Так, давай подивимося, що там. Що там в мене лишається. Так, до підствольника оцю фігню треба продати. Нормально, так тебе патрони коштують, дружище. Давай заберемо шин. Ну, розповідай давай. Є тут якийсь бармен? Чи немає? Напевно, немає. Ну, привіт. Здорово, був. Привіт, брате. Здоров. Мені треба сюди. Блять. Той хабар, щоб дістати, це, звісно, да. Патронів до снайперки. 200 патронів до снайперки – це добре. І тут ще є один тайник. Так, рухаємося вже сюди. Що за хатина тут така, а?
Ясно. Якась непонятна хатина перезагружиться. Якщо я сюди зайду. Рванули! Мужики. Мужики, що у вас тут? Чекайте, чекайте, пацани, я зараз до вас прийду. Тут десь тайник, я хочу просто забрати. Блядь, та нахер мені так говно? Ну ладно. Хай буде вже. Так, це чому мені показує? Тут а щось. А, чи його завалили? Ні. А, ну ясно. А я тебе гранатою! Ось тобі граната! О, здоров, кос. Та так, може бути. Один наш готовий! Ну що це, блядь, за кіборг там? В тебе як? Прикрию! Нога рубене! Хлопці, не розслаблятися! Поки є світло, то, то стрімлю, так і таке. Бля, ну хоч би когось бінти були якісь, ну та що за пізд... О, це нормально. Та, на ПК. Це нормально, хоч патрони і там вигнув. Але, бля, хоч би якісь бінти. Зазомбовані, ясно. Мужик, не хоч мені цей? Комбінезон зоря? О, оце топчик. Привіт, брате. В тебе нема? В тебе нема ПК? Так, ну мені, по-моєму, сюди. Да. Я поняв тебе. Та в мене старий вже. У мене, блядь, вон такі ще старі ігри, воно щось трохи витягує. А нові взагалі нічого. Так, переходимо на нас. На наступну локацію. Що ти, пап, граєш? Обнову вже качав? Бо я скачав, але не грав. Так кажеш, не грав. Не поняв, що там на мені? Та який нахер табір біля барикади? Алло, ви чо? Та не знаю, мене тут підсадили на Mortal Kombat 11, я отам зайшов, блін, і завис на ньому просто. Качаюся там, капець. Кого тут захищати-то треба? Та я те саме, ну не знаю, мені вже щось він не цікавий просто. Я от кажу, я завис на Mortal Kombat, і там, блін, файтинг, там качаєшся, там якось цікаво. А, не знаю, пап, це вже одноманітність просто.
О, не час і часу стрімлю з, з компа. Та й таке от. Куди ти йдеш туди? Все, не все. Скільки тут тих зомбарів буде? Так, то я забираю. Ой, шкода ваша... Усе, дострибався! Нема, не купив. Він тут все таке дороге в тому, блядь, в чистому небі, що це просто піздець. Просто вахер. Мужик, не хочеш мені дати гроші, ні? Що ви всі якісь бігаєте, блядь? Все, не все. Не, ще не все. Ну нарешті, блядь. А що, ніхто мені не хоче бабло дати за те, що я захистив, ні? Ясно. Пішли ви нахер, коротше. Просто пішли ви нахер. Я думав, щось ви мені дасте. А от нема чого лізти, куди не запрошують. Доктор Дада? Дада? Здравствуйте, молодий чоловіче. Доброго дня. Ова! Так, не часто мені щастить бачити тут нові обличчя. Да-да-да, я знаю, що... Що ви хотіли б знати? Я знаю, що стрілець тут був. Питаєте, я уважно... Так, цей сталкер бував у нас. Він на диво багато знав. Значно більше за інших. Стверджував навіть, що бував у центрі зони. Я йому, звісно, не дуже вірив. Хоч він показував мені фото. Де ж зараз стрілець? Ми уклали з ним угоду. Він обіцяв провести польові випробування однієї з наших перспективних розробок. Блокувальника псі-випромінювання. За це ми обіцяли надати згодом налаштований зразок. Стрілець вірив, що пристрій дозволить йому пройти через так званий випалювач мізків. За ще не налаштованим прототипом сталкер пішов на територію комплексу. І все. З того часу ані стрільця, ані прототипу. Протягом певного часу ми отримували телеметричні дані за мірів інтенсивності псі-поля, та наразі сигнал загублено. Вочевидь, стрілець потрапив під потужний сплеск випромінювання. І як мені його знайти? Можливо, стрілець усе ще живий і знаходиться десь у межах заводської території. Але дістатися туди без пристрою псізахисту фактично неможливо. Ми давно вивчаємо феномен цього випромінювання. Воно має яскраво виражену пульсацію, і в періоди зниження інтенсивності людина може знаходитися на території заводу у відносній безпеці. Однак ми не в змозі передбачити, коли станеться наступний сплеск. Намагатися проникнути на завод – усе одно, що грати у російську рулетку. Якщо хтось і матиме снагу піти туди за стрільцем, то швидше за все просто потрапить до лав тутешніх зомбі. Але, можливо, я зможу вам допомогти. Нещодавно група сталкерів проникла на територію комплексу і добула там якусь технічну документацію. Уже на виході вони зв'язалися зі мною, встигли повідомити про свою знахідку, але за хвилю їх накрило сплеском псі-випромінювання. Не виключено, що ці документи прольють світло на причину виникнення настільки сильного випромінювання. Знайдіть їх, і, можливо, мені вдасться допомогти вам потрапити на територію заводу. Я поняв. Давай. Група зникла у північно-західній частині комплексу. Там повно зомбі. Я не можу відправити сталкерів з охорони периметра. Ми і так ледве стримуємо атаки. Сигнал СОС усе ще йде звідти. Спробуйте витягти сталкерів. Звісно, якщо ого, вони ще живі. Це що, викид був? Радий був з вами поспілкуватися. Ох ти, диви, який ти затарений.
Да, блін, скільки тут всяких приколів у нього є. Так, що йому можу продати? Три цих, одну цю продам. Так, горілку йому не можна продати. По аптечкам, що в мене по аптечкам? Вони є, але я би купив, ой, блядь, скільки дорогих, дорого патрони коштують. Це, звісно, да. Ну, а що робити? Давай торганем так, дружище. А тут а немає якогось схорону, ні? Я все маю таскати зі собою. Ні, а немає схорону ніякого. Да. В тінях Чорнобиля було продуманіше. Ну, напевно, мені туди треба йти. Бінтів 3 штуки. Клас. Просто клас. Да, пішов я, звісно, хорошою дорогою. Пішов я, звичайно, хорошою дорогою. Аж попадайте. Да. Що ж так тяжко, то що ж так тяжко? Я не розумію, чому ні в кого бінтів немає? Що то такий дефіцит з тими бінтами? Немає ні в кого бінтів, просто ні в кого. Я не розумію, мені наверх сюди чи куди? О-о-о-о. Мене вже таращить, да? Мене вже таращить, то псі собака та довбана. Довбана псі собака. Пускає мені ілюзії. Вова набігає. Все? Чи не все? По-моєму, все. Віддихни поки. О, мені таке підходить. Вадік Самогон тут загинув. Да, ще хтось тут є.
Та ти дивись, скільки не всяких приколюх є. Я все заберу. Мені все треба. Викидите? Блядь. А куди мені далі рухатися? Віднести. Що, все є? Я поняв. Окей. То в мене є горілка, я бахну б водочки собі. Такс. Блять. Напій сталкер. Тікать. Бігти і тікати. Напій сталкер. Зімку батон. Тебе за ногу, а це що, вони всі в зомбаків перетворилися чи що? Пацани, ви не хочете пострілятися? Там вон зомбі прийшли. Я в сол... Охереть просто. Це пипець. Блять. Тримаю, гада! Та в мене вже і бінтів немає. Ще не все. Можна перепочити трохи? Ну що, почекаємо ще? Для гарантії. На те чекати. І з чим? Заходьте ще. Як успіхи? Хочу поторгу. А, йому ще й то не можна продати. Я понял.
Як успіхи? Шкода. Дуже шкода. Хотілося б сподіватися. У нашому випадку ми маємо справу із штучною установкою. Ці документи – інструкція з керування системою охолодження певного пристрою, що знаходиться у підземній частині комплексу. Оце так. Яку потужність він видає? Отже, начебто усе прояснюється. За наявної інформації можна зробити висновок, що сплески псіактивності відбуваються через збої у роботі системи охолодження. Якщо ми зможемо полагодити зазначену систему, рівень псівипромінювання суттєво знизиться. Отже так, мені потрібен час на продумання деяких деталей. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівчі. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше. Я поняв. Так, а що в мене... Шановний Лівша, у мене є нові дані! Здається, ми зможемо стабілізувати рівень псівипромінювання. Зараз до вас підійде молодий чоловік. У нього є нові інструкції. Так, професоре. Чекаємо на ваші вказівки. Чому не можна поставити глушник? А, я поняв. Я думав, що це. Викинути все, що мені не потрібне. Так, захищати я табір не буду, мені зато навіть нічого не... Стоп, а я зато захистив? Може він мені щось дасть? І з чим прийшли до моєї скромної лабораторії? Прямуйте до Лівши. Він чекає. Усього найкращого. Я поняв. Добре, друзі, продовжимо вже наступного разу. Проходити сталкер чисте небо. На сьогодні все. Всім дякую, хто був.